Танцюють українські і молдавські, співають білоруські і кобзарські, а ще крамують та варять кулеші. Це не гоголівський сорочинський ярмарок, а Скрипчина – країна мрій. Вона з'явилася на етномапі столиці вже в 7-ме і буде тут традиційні 2 дні. Екскурсія в країну мрій від Анастасії Станко. Країна мрій починається з доброго обіду на літературній сцені. Оскільки тут лише письменники, то, здається, обід цей духовний. Ірен Роздобудько, помішуючи в казані куліш, дає зрозуміти – це помилка. Ми сюди додали французьку таку детальку, як натертий сир. Цього ніхто ще не робив, це смертельний номер. Може, наш куліш в поєднанні з французькою деталькою швидше піде до Франції і потягне за собою наші українські книжки. Якщо їжа духовна і просто їжа безплатно, то далі за все треба платити. Від 30 гривень за вхід до 100 за квиток в партері. Черга розтяглася на 2 кілометри. Пенсіонери та діти безкоштовно. Одні за омріяний вхід платять з радістю, інші зі скрипом. Це добре, я вважаю, бо всі, хто ходять безкоштовно, аби пиво попити, вони там на Хрещатику все залишаться. Торік було безплатно, а тепер, ну, це є недешево, зовсім недешево. По той бік мрії мрійників зустрічають крамарі. Перші покупці – в погонах. Ви щось вибираєте собі? Ні, ми провіряємо. Ми провіряємо. Провіряєте? А, провіряєте. А що провіряєте? А скільки? Чи законна йде торгівля чи ні? Далі за курсом ковалі. Молодші роблять цвяхи, старші п'ють медовугу та хваляться власноруч зробленими шаблями. А пригодна для того, щоб голови зрубили? Пригодна. Ви пробували? Як спіймаю когось такого, дуже легко. А так поки що нема. На танцювальному майданчику всі вчать гуляти поліською. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. А тут дівчат записали в козачки і вже навчили барабанити. У нас тут рівність. І це лише початок, кажуть організатори. Ближче до ночі обіцяють ще етнорок від поляків та литовців і, звичайно, легендарну Олега Скрипку. Справжня тобі країна мрій. Окрім вже звичних танців і пісень, організатори цього року додали кілька новинок. Так, вперше ввели плату за вхід, аби замість запланованого одного дня на прохання відвідувачів зробити традиційних 2. І вийшло навіть більше, до 2 днів додалася ще одна ніч. І це буде ніч аматорського українського кіно. Анастасія Станко та Роман Реврій, Перший національний.